король поп-музики, навколо якого не вщухають плітки і скандали. Краще перерахувати те, в чому його не звинувачували і за що не осуджували. Майкл Джексон був шостою дитиною в сім'ї. Родина жила бідно і ледь зводила кінці з кінцями. Шестеро братів спали в одній крихітній спальні на триповерхових ліжках. Батько був дуже суворим, а мати занадто набожною. І виховання в сім'ї Джексонів було деспотичним. Батько родини швидко зрозумів, що його талановиті діти – потенційне джерело доходу. Так Джексон-старший створив сімейну групу зі своїх синів – п'ятірка Джексонів – і робив все, аби вони відправились в самий центр шоу-бізнесу. За репетиціями синів батько пильно стежив з ременем в руці. І за кожну невитягнуту ноту діти отримували на горіхи. Після спілкування з батьком Майклу часто було погано. І як він сам пізніше зізнався, в дитинстві відчував себе дуже самотнім. Методи виховання у Джексона-старшого були, м'яко кажучи, нестандартні. Одного разу Джозеф Джексон, батько, заліз вночі в кімнату своїх дітей і в страшній масці налякав Майкла. Таким чином батько намагався причити дітей закривати вікна. Після цього випадку маленький Майкл почав бачити жахи і став ще сильніше боятися батька. Попри це, у 5 років він став одним з найбільш обдарованих дітей-артистів 20-го століття. Але той самий талант, який зробив Майкла найвідомішим артистом на планеті, вже з дитинства почав обмежувати його свободу. З 5 років життя хлопчика було підпорядковано жорстокому розкладу – репетиції, концерти, тури. Згодом Майклу, так само як і братам, довелося залишити школу заради концертів сімейного гурту. А на такі речі, як спілкування і гра з однолітками, просто не залишалося часу. Так, тема втраченого дитинства стала однією з головних червоних ліній у творчості і у всьому житті артиста. Усе життя співак намагався надолужити втрачене дитинство. Коли Майклу було 30 років, він відкрив ранчо «Неверленд» – ідеальне місце для дітей. Тут були атракціони, зоопарки, парки розваг, і Джексон проводив тут дуже багато часу з дітьми. В своїх інтерв'ю він зізнався, що в оточенні дітей він відчував себе щасливим – тим маленьким хлопчиком, у якого забрали дитинство. Звісно, така увага дорослого чоловіка до маленьких хлопчиків викликала увагу оточуючих. Ніби в одну секунду на Джексона посипались звинувачення у розбещенні неповнолітніх, суди, багатомільйонні витрати на адвокатів і компенсації. Артисту доводилося проходити дуже принизливі експертизи, аби доказати свою невинуватість. Пізніше співак говорив: «Невже так важко просто зрозуміти? Я люблю дітей. Мені приємно проводити з ними час. І з ними я щасливий». Скандали не вщухають навіть після смерті артиста. І брудні факти про розбещення малолітніх досі не доведені. Єдине відомо точно – Майкл Джексон навіть у такій деспотичній родині примудрився стати поп-королем. Доки немає 100% доказів, ми просто наївно повіримо, що нічого поганого не було, а був лише талант, музика і нещасний король.